Діло в тому, що у нас в містечку багато людей варить самогон. І приходиш до першої дівчини, і від неї вже вийти не можеш. Чим більше цю дівчину шанують, тим більше води на неї лється. Зазвичай це приходить 7-8 хлопців з великими відрами, набирається обов'язково холодна вода з криниці і по черзі лється на дівчину. Ну, я вважаю, не дотримуюсь, на жаль, цієї традиції, тому що може призвести до серйозних наслідків здоров'я людей інших. Ніколи не поливали дівчат? Ні, не поливав. Мене, на жаль, поливали. Чи на щастя, але дівчат я не поливав. Ну, тато приходить з церкви з горщиком, там водичка, мама дає букет. Ідемо по дівчат. А я що сказав? Приходиш до дівчат, вони виходять на Ігнація, ти їх поливаєш, і говориш, що воскрес три рази, вони тобі відповідають. Ти кожен рік ходиш поливати дівчат чи ще не ходиш? Ще не ходив. Але буду ходити з другом.